якщо ми візьмемо кримінну в стратегічному плані, це обрубують постачання окупантам на Рубіжне, на Северодонецьк, на Лисичанський, дасть нам змогу прорвати їх лінію оборони в Луганській області. Тобто Креміна – це хоч і невелике місто, але стратегічно то важливий об'єкт. Просування зі сторони ЗСУ є. Є просування. Вони невеликі, але вони є. І ворог там, ну, такий достойний, мене б сказав би, що стоїть, але наші збройні сили пробиваються і по чуть-чуть ми підходимо. Що всім українцям не цікаво заморожування конфлікту, хоча б навіть на той же місяць нам це не цікаво. Тому що ворог виснажуються, вони виснажують всі свої ресурси, і кожна така заморозка дає їм змогу накопичити. Тобто ті ж договори там з Іраном, там з іншими їхніми там блазнями, тобто такого плану. Ну, я вважаю, що не буде зупинки з нашого боку. Будемо бити, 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 доки є змога.